А на Рівненщині бережуть іншу давню традицію – ткати серпанок. Секрет виготовлення цієї напівпрозорої ляної тканини відомий небагатьом. Наші журналісти побували на Поліссі і дізналися більше про це унікальне ремесло. Століття тому й роблять це донині. У Круповому досі виготовляють серпанок за старовинною поліською технологією. Льон для ткацтва починають готувати ще в червні. Коли льон дозрів, його рвали. Ставили в такі пучечки, він просихав на сонці і збирали насіння. Насіння обивали вручну ось такий пристрій. Він називався прач. Зібране насіння розстеляли на траві чи стерні, розповідають майстрині, і давали вилежатися. Льон ставав сіруватим і легко піддавався обробці. Це терниця. Ми беремо його так от кремом, вся костриця обпадала. І вже коли ми його так стерли, я багато не буду показувати, коли стерли, і вже він от такий, ще трошки його відправляємо. Ось така костриця опадає. Відтак волокна ретельно витріпують і відчісують. Робота копітка усе виконують вручну. Та до Різдва, кажуть поліські майстрині, і з пряжею мають впоратися. Те, що залишається на гребені, залишає, ми його знімаємо, і ото воно лишається, ніби другосортне воно. То з цих ниток буде получатися мішковина, волокна з цього вже. Мішковина, таке воно грубше буде. А вже де сама гарніша от ниточка, то те буде на серпанок. Чуть серпанок здебільшого кілька майстринь. Пані Ніна відповідальна за куделю. З неї витягує надтонку нитку і руками намотує на веретено. Оце називається потис, а це куделя. І отак вже прадемо. Як чим тонша нитка, то вона йде на серпанок. Пралі цілу зиму, пралі люди колись. Я з дитинства пам'ятаю, то всі посідаємо, прадемо, і діти, і мали були, і всі прадуть. Чуть полотна на стародавніх верстатах, кроснах. Цьому понад 100 років. Ніні Рабчевській він дістався від бабусі. Барвники лише природні – скалини, верби чи бузини. Найтонше полотно на Поліссі називають серпанком. Він має бути на виході так, щоб через нього, ось бачите, світиться вікно. А назву дали серпанок, це ще від того, що, от як люди говорили, після ночі настає день. І він ще не відійшла ніч, і ще не видно. От так, каже, такий серпанковий туман. Полотно хоча й тонке, однак міцне. А щоб було білосніжним, його відбілювали золою. Для делікатності готову тканину поліські майстерні розтягували. Для цього полотном качали кругле каміння. Із серпанку колись шили весільні сукні, а нині – різноманітний одяг. Якщо все готове, наприклад, от вже нитки напрадені, все, от фартушок, він там в три пілочки, наприклад, я його за 2 дні зроблю. На сорочку мені треба 4 днів посидіти, а спідниця ще більше днів. Традицію ткати серпанок у Круповому бережуть. Ремесло передають від матері до доньки. Створили на Поліссі центр історії ткацтва «Серпанкове розмаїття». Унікальне ремесло поліських майстринь, аналогів якому немає у світі, планують внести до нематеріальної культурної спадщини України. Сніжана Сирук, Микола Веселюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.